Всі вони об'єднані спортом. Вони спеціалісти різних областей та галузей, найкращі фахівці на своїх професійних місцях. Вже зараз, дивлячись на них, можна сміливо сказати, що у Харкові найспортивніші вчителі – інженери, електрики, сантехніки, монтери. Перераховувати професії можна ще довго, проте коротко можна сказати, що всі вони – учасники спартакіади, битва департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій міста-героя Харкова. Захід об'єднав 24 організації, близько 700 учасників. Визначалося, хто де кращий у 9 спортивних дисциплінах. Тривало все це впродовж 3 місяців. Ми вибороли перемогу, ми зайняли перше місце. Минулого року це було друге місце, трошки попрацювали, позаймалися і цього року здобули перемогу. Було багато змагань, приймали участь різні департаменти у змаганнях, була запекла боротьба і у фіналі нам вдалося здобути перемогу. Тут позитив в тому, що у цей складний час це проводяться ці змагання, вони об'єднують, вони надихають, і це дуже важливо. У першу чергу це спілкування між департаментами, адміністраціями та комунальними підприємствами міста. Це завжди, це і відволікає від того, що у нас зараз відбуваються ці обстріли, які відбуваються кожен день. Змагання – це ж таке відволікання та свято, можна сказати, для душі і для тіла. Так як я з дитинства займаюся саме футболом, то найлегше було це приймати участь у змаганнях серед футболу. Але в нас і з квітня місяця зібрали всіх на тренування з усіх видів спорту, які приймалися в іграх департаменту. Тобто ми займалися і волейболом, і баскетболом, і хтось на більярд, тобто в усіх видах спорту всі приймали участь. Харків завжди є міцю нашої країни, у нас є дуже багато обстрілів, але ми до цього вже звикли, ми це все переборюємо, ми рухаємося далі, Харків живе, процвітає, так як це і було завжди. Пам'ятаю перше наше змагання, коли дуже багато було таких песимістів, і дуже мало було учасників, і дуже мало було, хто з надією бачив, що цей досвід буде успішним. Але, зважаючи на все це, ми проводимо вже ці спартакіади і будемо проводити спартакіади. Тому дуже вдячний вам. Ну, звісно, вітаю всіх переможців, звісно, вітаю всіх, хто прийняв участь. Дуже вдячний вам і за роботу, і за працю, яку ви робите. Вона дуже важлива, і всі це відмічають. І я теж дуже вдячний всім, хто сьогодні, незважаючи на все, працює і робить Харків таким, яким він є сьогодні. Ну і, звісно, вітаю всіх і дуже вдячний за ваші спортивні успіхи. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Дякую.